Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 134 жителі Одеської області, з них 67 – одесити. З початку пандемії у регіоні зафіксовано 137 917 випадків зараження. У Мінохорони здоров'я повідомляють про відсутність летальних випадків від ускладнень. В інфекційній лікарні у тяжкому стані перебувають 132 пацієнти, четверо підключені до апаратів ШВЛ. З підозрою на ковід своїх результатів очікують 9 осіб. Більше 200 пацієнтів отримали негативні тести, продовжують хворіти 9036 одеситів. Для госпіталізації пацієнтів в опорних лікарнях наявні 393 ліжка. Експерти зазначають, що стабільні показники пов'язані, зокрема, із вакцинальною кампанією. Минулої доби першою дозою щепили 130 жителів Одещини. Тож спочатку вакцинації ін'єкцію отримали 39342 жителя міста та області.